В Чернівецькій області серед мальовничої гіри водопадів затисалась така малесенька місцинка село Вижниця. Загалом поруч є відомий перевал Німчич, де бували багато визначних осіб, подій, людей, там і Чапаєв, і Брежнєв згадується, багато хто з таких уже ставших неоднозначними особами осіб. І навколо цвіте природа, цвіте й пахне. Багато величних гір, скель. І от якраз про скелі ми сьогодні поговоримо. Особливо мене вразило протяте каміння. Це величезні височенні скелі, в яких є гігантська розщелина. І в цій розщелині досить світло, досить незвично і максимально фентезійна атмосфера. Тобто, здається, ніби перебуваєш в ширі, ніби перенісся в якийсь всесвіт Толкіна. Головне, що в цій печері дуже цікава текстура каменю. Там є безліч желобочків, там є безліч протравлених водою отворів. Іноді ці отвори настільки широкі, що туди можна пролізти. Це також цікавий момент. Потім, виходячи на полонину, ми бачимо декілька шляхів. Відповідно, це можна сходити до протятого каміння, подивитися на соколине око, до якого ми так і не дійшли, тому що були вже доволі втомлені шляхом. А шлях туди був не близький. Десь кілометрів 7 чи 8 по горам. Це доволі значне випробування для нас, як для піших туристів. Вважаючи те, що мав бути ще й шлях назад. Але загалом ця подорож дуже сподобалась. Там простий маршрут, який ми прокладали в офлайнових картах. Він був успішно пройдений. Природа там чудова, особливо круто гуляти влітку. Є, правда, певні складнощі з значними перепадами висот, коли досліджуєш саме скелі, по скелям лазиш. Загалом, дуже круті скелі. Я був вражений. Я не вірив, що в Чернівцях таке існує. До речі, імпровізація, яка виконується в відрізках з дорогами, це імпровізація на мінорній губній гармошці, про яку скоро буде відос. Thank you.
раз.